I still love you. Even after all this time, girl, I'm still thinking of you. Саме у липні відвідувачі Криворізького ботанічного мають змогу помилуватися красою яскравих літніх квітів – лілій. Усі вони різноманітних кольорів – від білого до червоного, а деякі навіть леопардового забарвлення. У ботанічному перші саджанці цих цибулевих висадили ще у 2009 році, які, до речі, приїхали з Білгороду. Прийшла відчути пахощі лілії до ботанічного саду і пані Олена. Жінка на пенсії, займалася музикою 35 років, тож точно знає, де брати натхнення. Приходить у сад, аби отримати нові сили та зарядитися позитивом. Нахожусь зараз на пенсії. Очень цьому рада, тому що це дає мені можливість посещати дуже красиві місця в нашому місті. І одне з таких міст для мене являється ботанічний сад. Прошлий рік для мене було відкриття, коли висадили огромне кількість різних сортів лілій. Я навіть не предполагала, що їх таке багатоцвіття. Кожні 5 років лілії пересаджують на нове місце. Це дає можливість розмножити рослину та зробити її соцвіття більшими. Походить вона з Середньої Азії, Північної Америки. Це такі, вона має дуже великий ареал вплоть до самої Європи. Розповсюджена в багатьох дуже країнах. Ну, описано ботаніками, описано майже 100 видів лілії, але в нашій колекції об'єднані тільки культивари, сорти. Немало часу рослинам приділяють і селекціонери, адже усі експонати яскравих кольорів, що представлені відвідувачам, вивели за допомогою спеціалістів із Білгорода, що приїжджали до Кривого Рогу. Якщо, наприклад, ліліям природним в основному свойственні цвіт від білого до темно-коричневого і так далі, то ви бачите різнообразі на колекції: розовий, і ніжно-персиковий, і жовтий, і яркий, і яичний, і так далі. Це все вже робота селекціонерів. Ні одного року робота. У колекції ботанічного саду налічуються дві групи цієї рослини – азіатські та лагібриди. Вони відрізняються за формою. Пелюстки азіатської лілії більш закручені усередину, а от гібриди навпаки рівненькі. Одним із найвідоміших значень цієї рослини є любов та відданість. Ще кілька сотень років тому лицарі дарували своїм коханим лілії на знак відданості серця. Відтоді по всьому світу з'явилась традиція дарувати лілії саме на день весілля. Тож, якщо ви бажаєте завітати до ботанічного саду саме на квітування лілій, покваптеся, адже їх сезон закінчиться на початку серпня. Нагадаю, вартість вхідного квитка до ботанічного саду – 40 гривень для дорослих, дітям до 6 років безкоштовно, для пенсіонерів за наявності посвідчення – 25 гривень, а для людей з інвалідністю першої та другої груп та учасників бойових дій – теж безкоштовно. Владислава Родіюк, Борис Торохцій, підсумки тижня, перший міський.